8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 разів окупанти відкривали вогонь по українських позиціях на сході країни минулої доби. Жоден боєць не постраждав. Бойовики з мінометів обстрілювали Гнутове на маріупольському напрямку, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били неподалік Пісків і Красногорівки під Донецьком. Сьогодні вночі ворог обстрілював Піщевик на півдні Донеччини. За інформацією розвідки, двох найманців знищено, одного поранено. Також напередодні під час засідання РНБО президент Петро Порошенко оголосив про припинення дій воєнного стану в Україні. Водночас глава держави наголосив, що ситуація прикордонних з країною-агресором областях докорінно не змінилася. Зокрема, зазначив Порошенко, ОБСЄ підтвердила дані української розвідки про те, що в районі Луганська ворог дислокує системи ГРАД, збільшив кількість артилерії, не відвів танки, не зменшив кількість військових в Азовському морі. Маємо дві загрози. З одного боку, загрозу прямої воєнної агресії, і ми сьогодні набагато більше готові для відсічі цієї агресії. А з іншого боку, наступ на демократичні права і свободи громадян, де я як президент є гарантом дотримання конституційних прав і свобод громадян, в тому числі і право вибору. І ми точно гарантуємо, що вибори президента відбудуться 31 березня 2019 року. Продажу 4 кілограмів пластиду запобігли співробітники СБУ в Миколаєві. Місцевий житель завозив вибухівку через знайомих, зокрема, і з Донбасу. А потім збував представникам кримінальних кіл. Торгівця затримали на гарячому. Він саме намагався продати 4 кілограми пластиду за 200 тисяч гривень. Тепер йому світить до 5 років ув'язнення. У Полтавській області через негоду закритим залишається в'їзд для всіх видів транспорту. У Кіровоградській і Черкаській областях обмежено рух великого вагового і громадського транспорту. На багатьох ділянках досі працює снігоприбиральна техніка, і рятувальники діють пункти обігріву. Попри певне покращення ситуації на автошляхах, ДСНС вкотре звертається до водіїв цих регіонів з проханням утриматися від поїздок. Станом на зараз, внаслідок негоди, знеструмлено 104 населених пункти в 5 областях. На Полтавщині у школярів від сьогодні вимушені канікули. Покинуте немовля знайшли у хусті на Закарпатті. Малюка залишили у під'їзді будинку. Він лежав у спортивній сумці, прикритий рушником. Хлопчик сильно замерз, його відвезли до лікарні і вже дали ім'я. Якою буде подальша доля дитини, з'ясовувала Мар'яна Марта. Несамовитий плач немовляти розбудив Марту в різдвяну ніч. Спершу вона подумала, що прокинувся менший син, та хлопчик спав, а крик не припинявся. Жінка зрозуміла, він долинає з коридору, вийшла і не повірила очам. Я спустилася, стояла сумка, я відкрила сумку, побачила дитину. У чорній спортивній сумці, прикритий махровим рушником, лежав малюк. Новонароджений хлопчик був роздягнений та холодний. Шокована знахідкою, Марта одразу зателефонувала у поліцію та швидку. Гіпотермія була, понижена температура 32 градуси по Цельсію. Надана вся необхідна дитині допомога, відігріту дитинку. Хлопчик здоровий, корміться, бутилочки. На щастя, дитину вчасно доставили до лікарні. Від переохолодження немовля вдалося врятувати. Лікарі припускають хлопчикові 2 або 3 дні, а народжували його найімовірніше вдома. Пуповина перев'язана ниткою. За добу у пологовому будинку малюк став улюбленцем медсестер, а небайдужі жителі хуста завалюють його подарунками. У мене серце розривається. Я зразу взяла і конвертик на виписку, і костюмчик теплий. Я б бажала, щоб в першу чергу знайшлися батьки, які його будуть дуже сильно любити. Тим часом поліцейські намагаються знайти горе-матір. Обіцяють, якщо жінка була у стані післяродової депресії, покарання буде мінімальним. Ми звертаємося до всіх мешканців нашого краю та області з проханням повідомляти про всі будь-які факти, які вам відомі з даного приводу. Продовжує опікуватися немовлям і Марта, яка знайшла його. У жінки своїх 7 дітей. Вона сподівається, що мати одумається, інакше каже, готова всиновити дитину. Я не можу вам пояснити то чувство, яке я відчувала, коли я забрала ту дитину. То були і сльози, і паніка. Небайдужі назвали хлопчика Мартіном, проте в пологовому він усе ще записаний як невідомий малюк. Близько місяця дитина проведе у лікарні, а згодом, якщо маму так і не знайдуть, на нього чекатиме будинок малятка. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. Змерзлі і шоковані.
Це про пасажирів «Укрзалізниці», що необачно вирішили відпочити в Карпатах. Багато тамтешніх вокзалів не опалюються або й взагалі зачинені, а туалети краще умнати 10-ю дорогою. Жанна Дучак проїхала станціями найвідоміших курортів Прикарпаття і от що побачила. Курорт – село Миколижин. Щороку сюди з'їжджаються тисячі туристів. Найбільше зимою, розказує місцевий таксист Богдан. Ну, приїхав, може щось повезе, а може не повезе. Зараз має бути Київ-Ворог. Перше, що бачать туристи на пероні – ось цю занедбану будівлю, яку і вокзалом назвати важко. Зараз так, як я думаю. Ні, ну, якщо чесно, очікувалося чогось ліпшого, тому що ну, це таке визначне місце, досить визначне, а вокзал – ну, жахливо. Та справжнє жахіття починається всередині. Замість звичних вбиралень тут допотопні туалети з дірками в підлозі, страшенний сморід і антисанітарія. Це зал очікування на залізничній станції в Миколичині. У цій невеликій кімнаті є кілька десятків старих чи радянських залізних крісел. У центрі буржуйка, яка вже давно не працює. Очікувати тут на потяг пасажири не хочуть, оскільки всередині холодніше, ніж на дворі. Приміщення не опалюється навіть у найлютіші морози. А ось ця захаращена обдерта будівля – візитівка ще одного відомого прикарпатського села – Татарова. Вже четвертий рік поспіль станція зачинена. Хоча щодня тут зупиняються десятки потягів – не тільки місцевого, а й регіонального сполучення. Серед маршрутних напрямів – Київ, Львів, Кременчук, Одеса. Сподівалася побачити, читали, що це дуже така історична давня будівля, що він 1700 якогось року ще відкритий, що буде цікаво подивитися, можливо, якась тут архітектурна пам'ятка. Хоча б можна було б десь дітям сховатися. Часто подорожують з маленькими дітьми. На потяг доводиться чекати просто неба. Нігде ні посидіти, ні віддихнути, ні согрітися. Да. Ми зараз замерзнемо, поки дождемося поїзду. Страшно і ужасно. Найбільша проблема, скажуться пасажири, відсутність на вокзалі облаштованих вбиралень. У ті, що є, заходити не ризикують. Це щось неймовірне. Подивіться і все стане зрозуміло. Будівлі вокзалів на балансі Львівської залізниці. Станцію в Татарові частково відремонтували кілька років тому, після численних прохань місцевої влади. І одразу ж зачинили. Невигідно утримувати. З цієї ж причини за останні 8 років тільки на Прикарпатті та Закарпатті Львівська залізниця закрила 14 станцій. А ті, що залишилися, реорганізували. Майже половина з них тепер без каз продажу квитків. Ще 40 не мають залів очікування. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Сполучені Штати більше не виконуватимуть роль світового жандарма, заявив президент США Дональд Трамп під час візиту до Іраку. За його словами, це несправедливо, коли інші країни використовують США та їхні збройні сили для власного захисту. Мовляв, Сполучені Штати намарно витрачають свої ресурси, зокрема й фінансові, а натомість здебільшого нічого не отримують. У цьому світлі, наголосив Трамп, його недавнє рішення про поступове виведення військ із Сирії цілком правильне. Америка не має провадити боротьбу за кожну націю на землі. У багатьох випадках це не відшкодовується. Якщо вони хочуть, щоб ми боролися, вони також мусять платити ціну. Тут йдеться і про грошову вартість. Отже, ми більше не будемо світовими дурнями. І люди вже почали сприймати нас серйозно, а не дивитися як на ідіотів. Палестина подасть заявку на повноправне членство в ООН уже наступного місяця. Про це заявив голова палестинського МЗС Ріяд Аль-Малікі. Нині це країна-спостерігач у Раді безпеки організації. Для отримання повного членства її мають підтримати принаймні 9 із 15 держав-членів Радбезу. Крім того, повідомив Аль-Малікі, Палестина вимагатиме виконання резолюції 2334 Радбезу ООН, яка засуджує будівництво ізраїльських поселень на палестинській території. З цього приводу керівництво палестинської автономії планує також звернути до Міжнародного кримінального суду. Сотні виконувачів обов'язків Санта-Клауса з різних міст Бразилії зібралися в Ріо-де-Жанейро на фестиваль «Бороди на відпочинку». За традицією свята, кожен дідусь має підстригти свою бороду і в такий спосіб відзначити закінчення напруженого різдвяного періоду. Вже опісля цього санти з головою поринають у відпочинок. Співають пісень, смакують традиційні страви та п'ють пиво. Найголовніше для Санти – це мати любов у серці і ніколи не залишати дитину без відповіді. Завжди бути позитивним та ніколи не забувати, чиє день народження світ відзначає 25 грудня. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.